Це дуже цікаво, тоді ви послухаєте. Так. Все, тихенько. Друзі, маякні, чи чуєте нас? Я хочу, щоб з мого телефону вийти в ефір, щоб всі люди, які писали мені коменти, бачили, що буде відбуватися далі. Добре, бачу, є зв'язок, процес пішов. Ми приїхали до Києва, ми стоїмо під Верховною Радою з Закарпаття, нас приїхало 50 чоловік. Ви знаєте, для чого ми приїхали? Ми знаємо, що ви нас підтримуєте. Зараз ми вийдемо до Верховної Ради і будемо поетапно впроваджувати в наш план, не план, не знаю. Трошки хвилююся, я зараз заспокоюся. Дуже важливо, щоб ви мене почули. Дивіться, що ми будемо робити. Зараз ми звернемося до голови Верховної Ради, перед якою ми тут стоїмо, який стояв з нами поруч 13-14 року, який нас закликав, на чиє слово я йшов тоді, іменно на його слово, після тих несміливих рішень лідерів, які стояли на сцені. Ви знаєте, хто це? Яценюк, Тягнибок і Кличко. Ми повірили і саме Парубію, і от ми за ним йшли. Він пам'ятає це все. Що ключове, він нам говорив: люди, не потрібні нам ніякі там підстави, ніяких процедур, влада злочинна, ви все це бачили. Ми йому повірили, ми зробили те, що зробили. І основне, Небесна Сотня, вірячи йому в першу чергу, пішла на смерть. Ми бачимо, що тепер відбувається. Я звертаюся до голови Верховної Ради Парубія. Пане Парубію, ми даємо вам 20 хвилин для того, щоб ви вийшли сюди, перед Верховною Ради, і зустрілися з нами. Ми хочемо до вас звернутися. Запевняю вас, що ми не будемо чинити на вас ніякий фізичний тиск. Ми просто хочемо зробити для вас звернення. Українці, яке буде звернення, ви почуєте через 20 хвилин. Слідуючи, до кого хочу звернутися. Тут нас із Закарпаття приїхало 50 чоловік. Тут є сотні військових, які запевнили нас, що вони будуть разом із нами стояти до кінця, вони будуть робити все, що будемо ми робити. Ми приїхали мирно, але якщо нас не будуть чути, ми представляємо народ України, ви підтвердили все це, дали нам повноваження у своїх коментарях, у своїх лайках, зі всього світу, з Америки, з Росії, скільки звідки цього всього приходило. Ми виконаємо свою обіцянку. Дивіться, якщо нас буде 50 чоловік, 100 чоловік, я просто візьму ваші лайки, і з вашими лайками ми підемо на ту справу, за ради якої ми прийшли. Чим це все закінчиться, знає один Бог. Я все рівно вірю, що ми переможемо. Ми все рівно чекаємо на вас, що ви сюди прийдете. Звертаюся до ветеранів добровольчих батальйонів, які тут нас чекали. З 17.10.17 року ми практично всі ті, яких ви бачили в подіях у Тячеві, знаходилися тут у 20-му наметі. Ми з першого дня над нашою палаткою майорів прапор, в перший раз за 4 роки ми, скромні, звичайні українці, дозволили чомусь собі тоді, не знаючи навіть, що це буде відбуватися сьогодні, написати на тому прапорі Закарпаття. Я хочу вам його показати. Будь ласка, навізіть. І сьогодні саме під цим прапором ми і будемо діяти. Нас тут знають усі ветерани добровольчих батальйонів та Збройних сил України. Я закликаю їх. Ви прийшли із першого дня для того, щоб захищати мирних громадян, чиє право на акцію захищено Конституцією. Але якщо ви сьогодні побачите, що влада буде використовувати колишніх беркутівців, нині кордівців, буде кидати їх на те, щоб бити нас, мирних громадян, більше із яких тут разом з нами приїхало, я прошу вас стати на захист народу України і у будь-який спосіб, враховуючи, в який спосіб будуть робитися тиск на нас, захистити народ, який прийшов сьогодні уповноваженим тисячами, сотнями тисячами українців для того, щоб на кінець скинути цю злочинну владу. Далі, до правоохоронців я вже звертався, я не маю їм більше що говорити. Дивіться, якщо Парубій не почує, я зараз скажу, коли включиться час, який ми йому відведемо. Я звертаюся до депутатів, тому що я
на мою думку, у Верховній Раді сьогодні є, ну, відсотків 10 порядних людей, які дійсно виконують свої обіцянки перед народом, який уповноважив їх представляти їхні інтереси. Я не буду називати жодної фамілії, я думаю, що ви знаєте, ви почуєте по-любому, що це звернення, і будь ласка, встаньте із свого крісла і повідомте Парубію, що народ України чекає його на протязі 30 хвилин. Якщо він сюди не вийде, ми перейдемо до рішучих дій. Якщо вони будуть бездіяти, ми зробимо все для того, щоб їх тут не було. Що йому? Я вже говорив, ми не будемо його поки що бити. А тепер хочу звернутися безпосередньо до тих людей, які нас дивляться. Дивіться, друзі, я дуже вдячний вам усім, усьому світу і всій діаспорі, усім українцям за ваші лайки. Вони у нас є, в їх десятки тисяч. Тут поки що нас є 300-400 чоловік. Навіть якщо нас буде зараз, коли почнеться штурм на нас, якщо не будуть виконуватися наші вимоги, нас залишиться 50 чоловік тих закарпатських, я запевняю вас, я поставлю перед себе ваші лайки, я з ними піду у цей вирішальний для країни бій. Я назву його боєм, і з чим це все закінчиться, ніхто не знає. Але я хочу іще раз вас покликати, кияни, люди з сусідніх областей, це тільки починається. Сідайте в машини, сідайте в автобуси, просто обувайте теплі взуття і йдіть сюди пішком. Сьогодні вирішується доля країни. Якщо ви будете тільки з диванів нам, за нас молитися, ну то вибачте, ви будете жити в такій країні, будете мати таку владу, на яку ви заслуговуєте. Можливо, хоче ще щось до вас звернутися, мій брат. Я поки що сказав все. Коли брат скаже, дасть мені слово, я тоді скажу, скільки хвилин, ну, час пішов безпосередньо від нашого звернення до Парубія. Це політичні крути сьогодні, розумієте? Парубій, якщо у тебе... Так, щось брат на то нажав, говори. Парубій, якщо у тебе лишилося хоча б капка совісті, мудрості і хоробрості, то ти маєш вийти сюди. Якщо ти не вийдеш, ти знаєш, ми не відступимося. Ми чекаємо тебе тут. Звертаюся іще, будь ласка, до всієї світової спільноти, до президентів усіх країн. Ми, українці, доведені до вічі, у нас нема іншої справи. Ви аплодували президентові у Сенаті американському, де тебе то не було. Але ви знаєте, яким шляхом ми, за їхнім покликом, звільнили Україну від тої злочинної влади. Сьогодні у нас іншого виводу нема. Вони все це закликали нас робити тоді. Сьогодні ми будемо діяти так само, як діяли тоді. Я прошу вас, якщо прийдеться сьогодні брати відповідальність за майбутнє країни, на тих людей, які сьогодні прийшли і прийдуть, ви маєте нас зрозуміти. У нас просто немає іншого виходу. Ви маєте через свої посольства зробити заяви, що ви підтримуєте народ України. Ви не просто сказали на весь світ, що у нас найбільша корупція в цьому світі. Після розстрілів Небесної Сотні, після Революції Гідності, після того, як жодна людина не покарана за те, що вбивали і патріотів, повстанців, і хлопців-срочників, із внутрішніх військ України, ми в нас просто немає іншого виходу. Я не вірю, що хтось сьогодні змусить віддати наказ нас, гвардійцям, цим хлопцям, на який штурм. Ми зробимо все для того, щоб ніхто не пострадав. Але ми будемо рішучі, ми будемо діяти так, як влада зараз буде на це заслуговувати. Добре, ми вийдемо на ефір. Дивіться, я прошу далі. Парубій! Яка година? Підкажіть мені, будь ласка, друзі. 10:55. Пів години часу, як ти сюди не виходиш, ти пожалієш, що ти був, що ти жив на цьому світі. Да, я чекаємо знаю. Тут. Вадим Хитрич, учасник Революції Гідності, звертаюся до Парубія. Ти нас закликав зі сцени на Майдані робити зміни в країні, закликав брати зброю до рук. Ми її зараз не беремо. Вийди до нас, якщо в тебе є сміливість. 8 сотня, Вадим Хитрич, Майдан. Виходь, Парубій, до нас. Добре, я з свого стріма виходжу. Спостерігайте за стрімами. Ми
Я можу дати будь-якій людині телефон, ми просто, час пішов, ми йдемо готувати шини. Зараз ми розкладемо шини навколо Верховної Ради. Дивіться ще одне, тут є мітинг. Хтось каже, що це свідомо людей привели, щоб зашкодити нам. Ні, ті люди перші зробили заяву, що вони будуть сьогодні відстоювати права, які порушує влада, в тому числі. Сьогодні, ну вони знали, що вони сьогодні прийдуть. Вони ніяким чином не будуть нас перешкодувати. Нам зашкодити. Перешкоджати, перепрошую. Дивіться, ми не будемо йти на сцену, ви нас на сцені не побачите. Ми не хочемо, щоб ви кричали «молодці», «ганьба», «банду геть». Словами треба закінчувати. Люди, ви маєте зрозуміти, свободу на день народження не дарують, її треба завойовувати. Куди діяти? Ми не радикали. Просто дивіться на наші сторінки, зверніться до людей, яких нас знають. Ми, ви, ми тут з першого дня, ми були на всіх рішучих діях, ми не сподівалися, що нас може рятувати будь-яка людина, яка хотіла, закликала. Ми виходу в нас просто немає. Сьогодні ми будемо діяти. Ще раз, не буде сцени, не буде закликів, не буде мікрофонів, не буде прапорів, нічого. Ми будемо звертатися до вас у такий спосіб, яка нам залишила. Це є соціальні мережі. Якщо ви нас чуєте, українці, ми на вас чекаємо, ми починаємо, віримо, що ви прийдете. Не прийдете, як сказав, ми підемо вперед із вашими лайками. Все, дякуємо, до слідуючої зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Прямой эфир будет в 11 часов. Все, друзья, пожалуйста, по максимуму. В 11:30 мы по максимуму чекаем. Распространяйте это видео. Мы чекаем на Парубія. До того часу я пропоную, и если вы поддержите, мы зараз это сделаем. Я пропоную зараз брати, тут є достатньо скатів, розкладаємо, це не будуть робити, будь ласка, секунду, це, ми будемо це робити самі, прості, мирні українці, у нас немає іншого виходу. Я пропоную розкласти, до прикладу, 5 куб по всьому периметру Верховної Ради, не перешкоджайте, будь ласка, людям, які мітингують сьогодні за свої права. Ми станемо, я поділимося на 5 груп, ми просто-напросто будемо чекати того часу, коли вийде до нас Парубій. Якщо він до нас вийде, якщо він нас почує, він змушений буде винести сьогодні на голосування одне питання. Нас не цікавить, є процедура, нема процедури. Він доказався в 2014-2013 році. Нас процедури не цікавить. Ми хочемо, щоб депутати України висловили свою позицію до того, що сьогодні відбувається в Україні. Або вони візьмуть на себе цю відповідальність, або вони її, ми зробимо це самі, і вони її понесуть. Або вони зрадники. Хлопці, ви більш-менш кучкуйтеся по регіонах, по яких ви приїхали. Тут є скати на 5 місцях. Якщо тут є, наприклад, до прикладу 80 метрів, то ну, через 20 метрів це буде 5 куб. Все, ставимо скати і стоїмо, готуємо до них. Ми будемо розвивати. Переходимо до справи. Так. Діємо. Так. Треба рік.